Вітаю всіх в програмі «Смачні історії». Я її ведуча Катерина Говера. Сьогодні у нас цікавий і дуже танцювальний гість, я би так сказала. Засновник та керівник першої в Івано-Франківську танцювальної школи українського танцю Ukrainian Dance School Олександр Заставний. Тому Олександра запрошує до нас на студії. Уже будемо тут танцювати, свого роду таке хореографічне мистецтво на кулінарній студії. Тому я думаю, що ти пройдеш ближче уже до самої офіційної такої нашої кухні. Олександр, як починається твій ранок? Чи він починається з танцю? Ти підскакуєш з ліжка, чи ти якось по-іншому починаєш? Ні, він починається справді дуже швидко. Так. Одразу з самого ранку в мене дуже великий список справ, які я маю зробити. І тому... Зайнятий чоловік. Це добре. І тому мій ранок починається танцювально. Так. З якої ноги ти встаєш? Бо це дуже важливо для наших галичанок, з якої ноги встав, так і почнеться і закінчиться день. Ну, я як танцівник стою одразу з двох ніг і одразу починаю рухатись. Так. Так, ну я, в принципі, теж частково поєднана з танцем, тому в нас буде багато смачних історій поєднаних сьогодні. Але спершу, що ми сьогодні приготуємо? Чи є така особлива якась страва для тебе? Що ми готуємо сьогодні для нас? Так, сьогодні ми готуємо, до речі, не зовсім така... Українська, так? Так, не зовсім українська, зовсім танцювальна страва, але це такий швидкий перекус між важкого робочого дня, тому ми собі готуємо лаваш. Такий міжнаціональний лаваш, він всіх об'єднує. Так, лаваш, він вже в нас є, ми сьогодні вже підготувалися, так? Що для цього нам ще потрібно? Отже, м'ясо, філе курки. Філе куряче, так. Ми його вже замаринували. Так, чекаємо, поки воно настоїться спеціями. Звичайно, просто сіль і перець, так? Угу. Добре. Що далі? Помідори, листя салату, так. Сир та корейська морква. І, напевно, соус. Так. Соус, так, до смаку. З чого ми починаємо? Щось нам треба... Я думаю, напевно, ми почнемо з м'яса, для того, щоб воно просмажилося. Так. Воно вже замариноване, тому можна... Замариноване. Можна ставити його... Так, нашу пательню. Так. Нагріти її обов'язково. Так, вона нагрівається. А я тобі буду допомагати, ну, так. В принципі, з м'ясом. Справляєшся ти чи довіряєш мені? Я довіряю вам. А ти будеш смачно мене розважати. Так, так, так. Так, скажи, будь ласочка, от танець, це твоє покликання, це твоя місія. Розкажи трішечки. Ну, танець – це моє життя, напевно. Це так найшвидше. Але от танець життя стало воно коли? От прям ти народився і от зрозумів в три рочки, коли тебе повели на танці. Розкажи свою історію, так от звідки це пішло? Це, напевно, такий шлях був довгий, коли для того, щоб зрозуміти, хто ти є, для чого ти сюди прийшов і чим ти будеш займатися. Та? І моє таке танцювальне життя почалося із колективу «Галицька веселка». Вау! Я цього не знала! Я ж теж випускниця «Галицької веселки». Боже, друже, ми зустрілися на спільній кухні. Ну, це для мене новина, так. Та, «Галицька веселка» – це великий старт, так. Та, і от саме там, напевно, любов до народного танцю мені привели керівники. І от так впродовж всього шляху, потім, напевно, варто згадати коледж культури, так. Що стало продовження мого навчання в танцювальному світі. Угу. І після «Галицької веселки», тобто ти зрозумів, що до кінця життя... Так, я хочу займатися танцями, угу. Так. Так, ми замариновану курятину, філейку кладемо, так. Кухня надана меблевим салоном Home in UA. Після колективу «Галицька веселка» я отак побачив себе у світі танцю і вирішив продовжувати навчання. І вибрав коледж культури Калузький. Я думаю, цей навчальний заклад є альма-матером для багатьох. І це для нас спільне. Ну, ти мене сьогодні дивиш і думаєш, що жінку вже здивувати нічим не можна. А сьогодні можна здивувати тим, що в нас спільні історії навчання в навчальних закладах. Ну, це чудово. Я переб'ю тебе на секундочку. Що ми робимо з лавашем? Ми його розкрили. Так, і... ділимо на дві половинки. Угу. Між іншим можемо поділити. Так. Так. І от... тоді можемо його залишити на трішечки, так, поки ми підготовлюємо всі інгредієнти. Так. Так? Добре.
Так що Каузький державний коледж культури і мистецтв дав фактично ще одну основу підтвердження, що ти прямуєш твердо хореографічними кроками далі. Ти з успіхом що, закінчив? Ну, я, якщо чесно признатися, був не дуже хорошим студентом. У мене такий був підлітковий вік, тому мої викладачі мене згадують до сьогодні. Я про це дуже жалію. Часто при зустрічі прошу вибачення викладачів. Ну, такий навіть час. Навіть так? Ти такий джентльмен вже. У чоловіків є такий час, тому що вони, розумієте, зносять голову. Але, тим не менш, я от вже сьогодні розумію, що коледж культури – це був найкращий один із етап мого життя, навчання. Сьогодні в тебе зносить голову від танцю. Так. І ну, ті викладачі, та атмосфера, ті події, які були в місті Калуші, в коледжі, це, напевно, основа для всього життя. І справді я зустрічав дуже хороших викладачів, які до сьогодні є для мене прикладом, як треба себе вести, що треба робити. Тому я дуже щасливий цьому. Я от знаю, що в тебе дуже багато пов'язано з різними містами історії, тому що ну, от ти навчався в Калуші, так? Потім ти навчався де? Продовжимо твою історію таку. Після Калуша я продовжив навчання в Івано-Франківську, в Інституті мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. І це у нас тільки це, напевно, на різних спеціальностях. Тому що хореографія, на жаль, не пішла. Танцювати, напевно, танець. Я мрію про це на сьогоднішній день, але все ж таки я сьогодні з тобою на одній кухні ведуча, тому це також приємно. Це також творча спеціальність. Тому Прикарпатський національний інститут мистецтв дали тобі ще один такий поштовх для того, щоб ти що, залишився в Франківську. Ти сам звідки взагалі? Я з Галицького району сам. Мій шлях почався звідти. Так. І тому взагалі місто Івано-Франківськ для мене це, ну, це щось вище. Угу. І ну, я би дуже хотів бачити себе в цьому місці, своїх дітей. Ну, я тобі бажаю успіхів для того, щоб твоя справа продовжувалася, бо справа насправді дуже така фундаментальна. А чому фундаментальна? Тому що все починається з українського, а український в нас на сьогоднішній день ми мову ведемо про танець, тому десь воно втрачає свою, можливо, таку родзинку, свою актуальність, всі думають, що сучасність, хочеться брейк, денс, інші такі якісь стилі більш сучасні. Тому наскільки це важко все-таки зараз привити увагу до українського саме? Ну, варто сказати, що після от, подій 14-го року, Майдану Гідності, справді українська культура піднялася. Так. І до того був етап, коли було соромно говорити українською в Києві, коли було соромно одягати вишиванку. І ну, це треба визнати, бо це свідками були всі. І, ну, на жаль, або дякувати Богу, після подій Майдану, нарешті ми зрозуміли, хто ми, що ми, що ми маємо. Ідентифікація українська. Що ми маємо, перш за все, оберігати і розвивати. І це, зараз це вже не так складно. І насправді є попит на якісне мистецтво. Тому, якщо робити це по-новому, по-сучасному, креативно, то звісно, що це має право на життя, і це не так складно, як от я собі думав і як мені прогнозували там оточуючі. Попит батьків, попит в людей і в суспільстві, особливо в Івано-Франківську, це осередок, напевно, національності нашої є. Тому, так, ти мандруєш містами. Я так розумію, що ти ну, тебе є така хвиля танцювального хореографічного мистецтва пов'язана. Ну, по-перше, ти родився в Галичі. Я знаю, щось цвітала про бурштини. Що зв'язано з містами? Бурштини. Ну, Івано-Франківськ ми трішки поговорили. І, власне, Львів, бурштин, Калуш. От розкажи трішечки. Ну, взагалі мені дуже часто в житті попадаються люди, отак вчасно. Так. Вчасно, і от які продовжують мій шлях. І тому бурштин – це ще одна можливість проявити себе, розвиватися. Мені завдяки багатьом людям, я не хочу їх перечислювати, мені вдалося відновити легендарний ансамбль народного танцю «Вихо», який діяв на території Буштина, але ну, з часом він, на жаль, перестав функціонувати. Це для дітей чи підлітків? Ні, це власне, що це колектив був дорослий, дуже потужний свого часу. Так. Один із таких, знаєте, авторитетних в області. Ну, але, на жаль, в цьому свій час, цей колектив із часом він перестав працювати. І мені вдалося його відновити.
От, власне, на прикладі Буштина, там шалений попит, більше 120 дітей у нас займається. Є група дорослих людей, які повернулися в свій ансамбль, тобто ветерани, як це називає ансамблю. От і місто Буштин – це такий для мене платформа старту, звідки я почав свою діяльність. Я дуже щасливий, що мені так попалось. Львів. Що пов'язує тебе Львів? Ти мандрував уже Бурштином. А що Львів? Це якийсь новий етап в твоєму житті? Львів – це вища освіта. Це здобуття ступеню магістратури. І взагалі я мріяв в Львів попасти, бо це зовсім інший танцювальний світ. Традиція народного танцю. Це теж з танцем пов'язана. Це Національний університет імені Івана Франка. І традиція танцю, яка є в Львові, вона одна із найсильніших в Україні, особливо народного танцю. І тому мені було доцільно познайомитися з цією школою народного танцю. І тому п'ятий курс я закінчую в Львівському національному університеті. Ти слідкуєш за курочкою, а я от не знаю, що мені робити з сиром. Його натирати на цю велику терку? Так, я думаю, що, скоріш за все, буде на велику. Олександр, в тебе хореографія, в принципі, пов'язана з таким фундаментальним мистецтвом, як українське мистецтво. Ти приїхав в Івано-Франківськ і, власне, закохався в місто. Закохався в місто, в наших дівчат неможливо не закохатися. Ти створив першу школу українського танцю. Скажи, як, розкажи трішечки, поділися, які дітки приходять, як от групи ти формував, чи в тебе така мрія була оця? Така ідея створити саме школу українського танцю, прототипом якого є. Взагалі, треба зазначити, що український танець дуже розвивається в діаспорі за кордоном. Так. Тобто в Штатах, в Канаді, в Європі. Дуже багато саме українських колективів і вже практикуються школи українського танцю, де є традиція, де зберігається саме мова, музика, костюм. Національність. Так. І от бачивши, як вони живуть, звісно, не маючи своє фінансування, як вони розвиваються, от дуже тішуся тим, що так є за кордоном, в діаспорі, тому приклад такий в тебе є. Як приклад, як модель школи народного танцю, я взяв з діаспори. Тому я вважаю, що таке місто, як Івано-Франківськ, сучасне європейське місто. Достойне до продовження саме такої традиції танцю. Варто визнати, що культура і взагалі за комерційними законами, тому що ця школа все-таки є комерційною, вона фінансується, вона є, фінансується батьками. Які діти ходять, які, от з якого віку і скільки кількість їхня? Ми почали з такого першого базового набору. Це є у нас, вдалося нам зібрати 16 дітей. Вікова категорія 5 років, 5-7 років. Це така базова перша група, саме яка буде основою для цієї школи. Моя мета була зробити український танець в сучасному вигляді. Тобто для того, щоб зацікавити сучасну молодь, яка розвивається в епоху техніки, технології, соціальних мереж, нам потрібно було зайти шлях до дітей. Тому що методи, які існували там, скажімо, швидше, то, на жаль, вони вже своє віджили. І зараз зовсім інші діти, зовсім інші батьки, зовсім інші вимоги. І запити, напевно. І запити. Тому для того, щоб це змогло працювати, ми шукаємо нові форми подання народного танцю. І я вважаю, що це найправильніший шлях для того, щоб його зберегти. Тому ми працюємо з сучасною українською музикою, сучасних українських виконавців, що також дуже близьке для дітей, для батьків, і тому от нас зробити школу сучасного українського танцю. Звісно, що дотримуючи всіх традицій, які вже давно створені, але по-іншому, я думаю, що воно вже, на жаль, своє віджило, і ми мусимо шукати нові методи подання цього. А які от репертуари, які от назви танців? Можливо, тому що я десь з дитинства пам'ятаю також, і «Півторак» пам'ятаю для крихіток малесеньких. Чи воно йде з новою в час, мається на увазі з минулого? Чи все-таки щось креативне ви придумуєте самі? І, звісно, що база, яка є, дуже великий у нас є спадщина. Взагалі, Івано-Франківська область найбагатша.
бачу вас, є 5 етнічних груп, з яких можна... Хвалимо себе, так, хвалимо, так. Над якими можна працювати, які можна розвивати. Тому, звісно, що база для дітей – це і класична підготовка. Адже я дуже працюю, щоб школа все-таки мала такий академічний характер. І взагалі, коли мистецтво професійно зроблене, навіть на дітях. Воно тоді цікавиться попитом в людей, тому що це повинен бути сучасний продукт для того, щоб він зміг вижити в час конкуренції. Тобто діти аркан не танцюють? Так, вони в перспективі будуть все танцювати, ага, однозначно. Тобто ти їх від початку, так, від 5 років, так. Так, вони приходять, ви навчаєте основ, а після того ви придумаєте вже виключно під дітей, бачучи їхню підготовку, чи як це відбувається? Ні, взагалі, якщо модель колективу народного танцю ставиться номер відповідний, там, до того ж характеру, і вже підтасовується дітей під цей танець. Зрозуміло. Тому і хочу зазначити, що в Україні є дуже хороші колективи народного танцю. У Львові, в Вінниці, в Києві, в Хмельницькому, от, які мене надихають, в яких я вчуся, як саме працювати з дітьми і з чого починати. Бо ж знаєш, що ви готуєтесь до сімейного свята? І вам потрібно приготувати багато страв. Саме тому наші прилади надають усю необхідну вам допомогу, зберігаючи всі корисні продукти свіжими. А свіжі продукти – корисними. Незалежно від того, що саме ви збираєтесь приготувати, результат буде завжди ідеальним. У техніки Bosch все під контролем. Просто ідеальне приготування з Bosch. Твої батьки, вони підтримували тебе в твоєму виборі? От хореографія, ну, я тобі скажу, що, в принципі, це таке, ну, на початок не прогресивне, не фінансово підтверджене мистецтво, тому десь, от, можливо, острах був батьків. Був? Чи це так просто можна подумати? Я думаю, що так, десь там в середині душі, як і кожен з батьків, вони хвилювалися, але, дякувати Богу, мені ніхто не забороняв. Тобто це той випадок, коли мені дозволили самому будувати своє життя. Я вже, маючи своїх учнів, тепер таких вихованців, які також хочуть пов'язати своє життя з танцем, і я бачу цей страх батьків, які хвилюються. Є випадки, дуже часто ми в нашій професії зустрічаємо студентів, які закінчують навчальні заклади там технічного спрямування і йдуть серйозно на танці. Ну, от лайфхак тоді від Олександра. Що порадити батькам, щоб вони не боялися? Батьки, не бійтеся за своїх дітей, що, ну, тобто вони виберуть правильно, так? Батьки, дайте просто можливість дітям будувати своє життя самим. Тому, ну, надалі все в руках дітей, тому що тут так настільки все неоднозначно в нашій професії. Я особисто бачу стільки хороших виконавців, таких талановитих танцівників, які от, ну, це в них є, але щось з них далі в житті не складається. А бачив таких, які там стояли в третій лінії, в четвертій, а змогли залишитися в цій професії. Тому тут насправді не все однозначно, і батькам тільки дати можливість спостерігати за цим і допомагати дітям. Тому, бо кажемо, ми зустрічали таких людей, які закінчили технічний університет, віддали диплом батькам і пішли танцювати. Бачите, як гарно. Все-таки танець переміг внутрішньо. Так, насправді, якщо це є, то воно вже не відпускає. Ну, взагалі, варто зазначити, що от зараз от ті батьки, які мене оточують в моїх колективах, вони насправді фанати своїх дітей. Вони ними дуже займаються, дуже тому тішусь, бо це є основа для такого здорового суспільства. Адже дитина – це є наше майбутнє, і я радий, що батьки справді працюють, фінансують дітей, всіх їх починають складається. Це дуже круто насправді. Ти плануєш залишитися в першій Івано-Франківській танцювальній українській школі танцю. А чи плануєш ти пов'язувати своє любовне життя з Івано-Франківськом? Ну, галичанки в нас найкращі, так, ну, на хвилиночку. Так, тут же як вирішить доля. Так. Тут не прогадаєш і... Тобто твоє серце на сьогодні вільне, так? Вже ні. От бачите. Ну, взагалі, сім'я для мене дуже важливо. Я мрію створити таку от ідеальну сім'ю, яка там в мене є, тому що навіть... В тебе певний образ уже склався, напевно, з практики батьків? Так, бо тому що в нас люди мистецтва, які от себе віддають цьому, більшості випадків, які чогось добиваються, вони залишаються без сім'ї. Це дуже сумно, коли вони приходять за таких найуспішніших концертів, пустий будинок. Ну, тому я так не хочу. І одинокості, самотності, це ти не від... Тому... Так. Будемо намагатися робити і школу, і сім'ю. Уже готова наша курятина. Ми її тоді, я так салфеточку постелила для того, щоб трошечки жир зійшов. Зійшов, так.
Правильно. Вона трошки остине, а ми за цей час трішки поспілкуємося з телеглядачами, що ж ми будемо і як ми, в якій послідовності будемо накладати наші інгредієнти. Та, вже перш за все починаємо з лавашу. Так, я тобі вручаю так. В твої руки. Так, вже у нас є, ми, напевно, по кусочку відкладемо. Так, по одному, так? Так, по одному кусочку і намашив його соусом. Ти часто вживаєш лаваші? Чи це просто так експериментально, виключно для того, щоб десь щось нове попробувати в своїй діяльності, ні, в своїм кулінарних таких? Лаваш просто в списку заборонених продуктів для танцівників. Та, тому це така... І все, що заборонене, все бажане. Так, так? Та, та, в цьому тому... випадку це та ж сама історія. Та, так, тому це така маленька мрія кожного. Але ти подорожуєш містами, і в принципі лаваш це ж не найлегше, найкраще, наймобільніше, так. І в принципі дуже смачно. Так, так, так. Хоча воно є під забороною для дівчат особливо. Угу. В нас важливо, щоб їжа була, скажімо так, справжньою для того, щоб тримати себе в тонусі, щоб бо тому що здоров'я це і наше все для виконавців, ті, що пов'язала своє життя з виконавською мистецтвом, тому їжа для нас це важливо, вона повинна бути правильною. Ну ти готуєш сам для себе чи франківську? Чи ти віддаєш перевагу, хтось тобі готує? Хтось мені, я не маю часу і не маю таких кулінарних задатків для того, щоб готувати. Що ми далі накладаємо на я думаю, починаємо лаваш. З салату. Салату, так. Так. Так, я тобі все підготую, подам. Так, вилочку, добре. Так. Курятину я потихесенько так, нарізаю. Вона ще гаряча, але вона і не має бути на гаряча, так? Так, так, для того, щоб її можна було так гарно поділити, то чуть-чуть холодніше. Так. Так, тепер додаємо помідори. Це шарами ми накладаємо, так щоб могти його потім скрутити. Так. Але їх, напевно, так. Угу. Все по смаку. Є, що додають, ще шампіньони, інші овочі. А спеції є? Що до спеції є? Чи це буде соус? Це, в моєму випадку це соус, можна додати трошки перцю. Але, знову ж таки, кожен собі робить по-своєму. Тому все від смаку залежить. Угу. Гаразд, тепер у нас є корейська морква, так. Як без моркви. Так, так, так. Це по смаку також. Подаємо тільки так, щоб не було дуже багато. В ній теж є спеції, так, маринад, так, тому вона дасть свій смак. Так, функцію цих всіх спецій, тому. Ну і звичайно, наша курятина. Зараз я вже її нарізала. Так. І потрішки давай ти вже своєю вправною рукою, хореографічною, сильною. Так. Ми на серединку це накладаємо, для того, так. Щоб потім його закрутити, так, як так, то кажуть. Так, я думаю, що для одного достатньо. Достатньо. І ми помаленьку, там технологія закручування лавашів. Так, будь ласка. Посолити. Так, давайте ще. А, сиру. Посолити і сиру, так? Сиру, так. Солити не будемо, так? Ні, ми перше ще поставили сиру трошки. Добре, сиру, напевно, багато не буває, тому його треба якомога більше для того, щоб воно потаяло. Так, перше ми ще потім відправимо її чуть-чуть на сковорідку, тому воно якраз... До смаку. Кухня надана меблевим салоном Home in UA. Лаваш у нас готовий, ми всі інгредієнти поклали, залишається у нас це його трішечки піджарити. Так, давайте видадимо щось олії. Так, того, щоб будь ласка. Так було. І тоді вже готовимо презентацію, так? Так, тому так. Достатньо. Так. Так, я так візьму. У вас такі багаті. Але, напевно, я допоможу. Оце такі, так, щоб трошечки ця олія була по всій ринці. Так. І вже такий якраз є звук чарівних лавашів. Давайте накрити, правда, чуть-чуть. Чуть-чуть накривати, але я думаю, що чуть-чуть і потім не і відкриваємо. Так, так, для презентації що ми виберемо? Чирі? Так, я думаю, для того, щоб... І трішки зелені, так? Так.
А я знаю, що ти ще, ну наскільки там читала і трішечки ознайомилася з твоєю автобіографією, власне, за танцювальне шоу. Розкажи трішечки, що це, як воно називається і взагалі як ти працюєш в ньому? Ну, власне, створенням школи передувало створенням такого, ну, шоу-балету і в фолькденс. Це на базі студентів, дівчат, студентів вищих навчальних закладів культури Львова, Івано-Франківська. Власне, на базі цих дівчат ми створили такий шоу-проект, шоу-балет і фолькденс, який от це той продукт, який по-сучасному пропагандує українську культуру. Угу. Ви танцюєте на замовлення, на якихось проєктах, де саме? Це є отакий різножанровий проєкт, який може працювати у будь-яких, ну, скажімо так, закладах, де вони працюють саме з шоу-програмою. Скільки це дівчата по кількості, чи це і хлопці танцюють? Базових 8 дівчат. Так. Про хлопців ми мріємо, насправді, ми до цього йдемо. Хлопці не дуже хочуть займатися хореографією, власне, чоловіків. Чоловіків хореографії – це, на жаль, така популяризація, що їх мало, але насправді це неабияка фізична підготовка. І ми дуже часто співпрацюємо зі спортсменами, футболістами, тому що це є базова підготовка ніг, спини, плечей. І ми, наша школа базується на тому, на підготовці саме чоловіків. У нас є окремі групи хлопців, де ми працюємо саме над фізухою. Тобто віджимання, прес, от такі самі важливі чоловічі елементи бойового хопака. Та, що обришки наші, що козаки, вони для того, щоб бути сильними духом, вони неби як займалися. Що ж, підходить до завершення наш такий оригінальне приготування лавашу, і звичайно, що такі запитання. Ну, плани на майбутнє. Плани, вони завжди є, ідеї, плани, щось нове. Так, плани справді масштабні. Цю школу, я бачу цю школу такою багато локацій, які є в місті Івано-Франківська, для того, щоб більше дітей з усіх районів міста мали можливість нас займатися. Звісно, запрошуємо всіх до нас. Звісно, що складова – це виїзди за кордон для того, щоб популяризувати саме українське мистецтво. І візитна карта Івано-Франківська – ця школа повинна нею стати для того, щоб от Ukrainian Dance School – це Івано-Франківська, це Україна. Це круто. Дуже гарно. Тоді ми можемо вже виймати лаваш. Я трішечки вже підготувала. Так, давай, напевно, один ми поріжемо, покажемо нашим глядачам. Карнашенка всередині. Так. Ну і, звичайно, тобі основна холодна зброя в руки, і тоді вже... Так, найбільший тригуючий момент. Цей чи цей? Я думаю, що цей, так. Нагадуємо, що лаваші треба і потрібно, необхідно їсти руками. Незважаючи на наші такі приготування, я думаю, що так. І от... От так. Так він смачно, просто смачно дивиться. Ну тоді нарізай тоді другий, так? Щоб ми могли двоє покуштувати. І тоді наші телеглядачі будуть разом з нами просто смакувати, надзвичайно, ну просто насолоджуватися смаком. Смаком. Ну і звичайно, що дякую тобі за розмову. Дуже прекрасна, насичена, гарна розмова. Тому, ну що? Руки, лаваш. Основне, що ми можемо зробити без чарки української, це наш традиційний жест. Ну і я тобі бажаю смачного. Надіюсь, ми приготували гарно. Відчутно соус, відчутно якраз ті спеції, які є корейці. Корейці, так. Ну і, звичайно, сир додав своєї м'якості. Тому на цій прекрасній смачній ноті ми прощаємося. Ми далі продовжуємо не дуже хореографічну страву. Але я думаю, що всі телеглядачі з нами продовжують танцювати і, звичайно, будуть підтримувати українське мистецтво.
Та, дякую. Дякую за можливість побути на вашій кухні. Та, дякую за смачні історії. А вам бажаю любити одне одного, цінувати час, проведений разом, і любіть українське. Нарешті перестайте цього соромитись.